До військової частини прибули 25 школярів. Це хлопці та дівчата, учні від 7 до 11 класу. В рамках нашої програми «Позитивний образ», формування позитивного образу ветерана, яке було запроваджено для молоді, для населення, щоб сформувати у людей позитивність ветеранського образу. І для цього було заплановано 8 таких екскурсій. Ця третя. Ознайомлення з військовою справою розпочали з тактичної медицини. Дітям наочно продемонстрували першочергові дії – надання домедичної допомоги. Ви відразу зможете надавати допомогу іменно в тому місці, де знаходиться поранення. Якщо ж я буду без свідомості, тобі ж мовчати, то вже потім буде проводитися огляд більш детальний і по самому протоколу. Проводимо певну інформаційну роботу, роз'яснювальну, спрямовану на визначення позиції щодо ставлення громадян по відношенню до тих завдань, які ми виконуємо в зоні проведення операції об'єднаних сил, знайомимо безпосередньо з роботою військовослужбовців нашої частини. Також намагаємося надати їм практичну допомогу в володінні певних навичок з надання медичної допомоги, що їм практично буде корисно у житті. Після школярі самі пробували накладати шини, зупиняти кровотечі тощо. На прикладі турнікету стараються швидше і правильно, тому що швидкість – це основна швидкість. Чим скоріше, тим краще. Якщо будеш затягувати з цим, то потім уже можна не врятувати. Тому що справляються з першого разу, навіть вони погано накладають жгути. Того, що ми хотіли до них довести, ми, я бачу, ніби як довели. Займаються, все добре. Практичні вправи з тактичної медицини завершили транспортуванням умовно поранених на носилках. Далі ознайомлення зі зброєю – снайперські гвинтівки, ручні протитанкові гранатомети, різні модифікації Калашникова. Все це діти мали змогу потримати в руках. Запам'яталося те, що ось зараз зброю показували, враження класне. Те, що бачу, яка зброя в нас, то ми переможемо. Дітям показали декілька відеороликів про участь морпіхів у війні на сході України. Зброю бачив дуже багато людей, військових з дуже мужніми обличчями. Бачив, як вони працюють, їхню відвагу, їхню працьовитість, їхні бойові вміння. Олександр Гордієнко, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.